Очень не хочется верить в то, что лучших днепропетровских танцоров мы уже увидели. Ну, привет. Привет. О, у тебя хорошее настроение, это радует. Скажи, ну а ты... Отличное настроение. Ты-то в Ялту собираешься? Конечно, я в Ялту собираюсь. А как не собираться? Все туда, и я туда. Ілона займається хіп-хопом. Але сьогодні дівчина вирішила ризикнути і станцювати зовсім в іншому стилі. Подивимося, як оцінять судді експеримент Ілони. Приємно бачити танцівницю, що танцює по-жіночному. Ви нас змусили ось так дивитися, витріщивши очі. Ілона, якщо б я була мужчиною, я б 100% почувствовала сексуальне желання, коли ви танцювали. Но так як я дівчина, я могу сделать только это. Илонка! Держи. Спасибо! Спасибо! Да. Спасибо! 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 Спасибо вам всем! Молодец! Молодец! Я вам обіцяла, я не брала. Я виграла, я в Ялту поїду. Я, ну, бачите, їду. Це я, да, Ілона, мене звуть.